Парламент Польщі відхилив законопроект про заборону абортів. Проти ініціативи проголосувала більшість – 352 депутати. Лише півсотні парламентарів виступили за. Вранці відхилити законопроект рекомендувала профільна комісія Сейму. Ініціатива під назвою «Стоп аборту» передбачала повну заборону переривання вагітності та кримінальну відповідальність за такі операції. На протести проти законопроекту цього понеділка вийшли близько 100 тисяч людей. Нині робити аборт нам дозволено лише за медичними показаннями та жертвами зґвалтування.